Всім привіт! Мене звуть Євгенія Татарова, і сьогодні я хочу познайомити вас з такою дуже цікавою і корисною штукою, як сайт massplayground.com. Ви посилання знайдете в коментарях, чи під постом, чи над постом, в залежності від соціальної мережі, де буде це відео. І так, я бачила, що є запити на те, щоб використовувати палички Квізнера. Як ви знаєте, вони були створені чи використовуються вчителями, вихователями для того, щоб розвивати математичні здібності. Я їх використовую для розвитку мовлення, але про це згодом. І так, що ми можемо тут побачити, чи які можливості в нас є? Як ви бачите, на цій сторінці є поле з клітинками, але ви можете їх прибрати, якщо в цьому є потреба. Просто натискаєте ось тут, і у вас є чисте поле. Так, повернемо наші клітинки. Є самі палички, ось ви бачите, вони тут. Ось перша, це в нас вже третя, друга. І їх може бути стільки, скільки потрібно. Мені подобається, що палички можна рухати так, як нам потрібно. Тобто ви можете їх пересувати по екрану. Натискаючи ще раз на паличку, вона змінює своє положення. Тобто вони можуть бути як горизонтально, так і вертикально. Так, давайте додамо ще одну паличку. І у випадку, якщо вам не потрібна одна чи дві палички, ви просто забираєте її з екрану і несете в цей кошик. Тобто все, її немає. А у випадку, якщо ви хочете видалити всі палички з екрану, просто натискаємо ось тут на закреслені палички і отримуємо пустий екран. Я знов хочу показати вам ці палички. Є ще можливість додати цифри. То натискайте ось тут, і дітки можуть побачити самі цифри. Ну що, мені здається, що все дуже просто. І зараз я покажу вам дві вправи, які я щойно зробила зі своїми учнями. Сподіваюся, вони вам стануть у нагоді. Ну що ж, ця вправа називається уявний потяг. Ви бачите на екрані, що наш потяг складається з 4 вагонів різного кольору. Завдання учням – створити потяг такої ж самої довжини, але за однією умовою. Використовувати можна лише один колір. Ви можете додати цифри, як я вже казала, якщо потрібно. Можете не робити цього. Спочатку учні прогнозують, який саме колір їм підійде, щоб виконати це завдання. Вони мають спробувати поекспериментувати і самостійно створюють ось такий кольоровий, однокольоровий потяг. Наступна вправа мені дуже подобається. Дітки отримують ось таку картинку. Я ділю їх на пари і пропоную їм поговорити одну хвилинку про те, що вони бачать на цьому малюнку, на цій картинці. А вже ж слухаємо відповіді учнів. Як правило, варіантів доволі багато, тому що дехто концентрується на формі, дехто на кольорі, а дехто на кількості паличок. Далі ми підтверджуємо, що це саме прямокутник. Я питаю, скільки кольорів було використано. І головне питання. Пропоную учням спрогнозувати кількість прямокутників, які можна створити, використовуючи саме ці палички. І вони починають прогнозувати спочатку. Ми записуємо їх ідеї на дошці чи в чаті зараз, а потім вони можуть вже маніпулювати цими паличками і підтвердити свою ідею чи спростувати, зробивши вже це самостійно. Якщо ви хочете попрацювати з квадратом, то просто додайте ще одну ось таку паличку і знов вправа може бути такою ж самою. Ну що ж, я сподіваюся, це було корисно, і до нових зустрічей.